марки військового часу серед експонатів Прилуцького краєзнавчого музею. Напередодні свята українського козацтва координатори проєкту «Україна рятує Європу від сагайдачного до сьогодення» презентували культурному осередку міста три найпопулярніші сьогодні поштові марки. Дві з них вже відомі і в Україні, і за кордоном. Перша марка тут така досить популярна, це присвячена патрону. От якраз спецпогашення було 1-2 вересня, от тут у нас спецпогашення саме Херсон. Також марки от, і конверти військового часу присвячені відновленню музею Сковороди в Сковородинівці, який зазнав рашистського удару. От кошти від реалізації, як саме підуть на відновлення цього музею. Цінність ще однієї марки для міста над Удаєм унікальна. Марка була погашена ще у 2021-му. На ній історія Прилуцького козацького полку. Комплект такий марок, саме козацькі печатки. От, і тут серед інших печаток, найбільш знаменитих, із музею Олексія Шереметьєва, відомого колекціонера, є дві саме печатки, присвячені Прилукам. Оце печатка Дорошенка, Петра Дорошенка, і печатка Раковича, теж прилуцького полковника. Отут вони всі теж спецпогашенням, спеціальним конвертом першого дня. Ексклюзивний подарунок координатори проєкту передали особисто директору краєзнавчого музею Тетяні Зоць. Незважаючи на військовий час, скарбниця музейного зібрання поповнюється. Вона поповнюється новими, унікальними експонатами. Це все експонати майбутніх експозицій. І маємо надію, і віримо в те, що ці експозиції вже найближчим часом можна буде споглядати. А для наступних поколінь ці експонати будуть нагадуванням і прикладом для того, як потрібно вірити власне в свої сили, мати свою ідентичність і залишатися патріотами рідної землі. Сьогодні серед експонатів музею чотири марки військового часу разом з першою ексклюзивною «Руський воєнний корабль» та заставкою за особистим підписом голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса «Відбій повітряної тривоги». Це як пророцтво. Перемога за Україною.